Доброго дня! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Ми починаємо! Тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення іменованих чисел на двоцифрове число. Запиши каліграфічну хвилинку число 89004, один рядочок. Будь ласка, запиши час у менших одиницях вимірювання. Самостійно. Ну що, готовий? 3 години – це 180 хвилин. 10 хвилин 15 секунд – це 615 секунд. 5 хвилин в секундах буде 300 секунд. 2 доби 5 годин у годинах буде 53 години. 1/12 доби нам потрібно обчислити з вами дроби. 1/12 доби – це 24 години, це 1 доба. Ділимо на 12, отримаємо 2 години. 1/12 години – 1 година 60 хвилин, ділимо на 12, буде 5 хвилин. 1/12 хвилини. Хвилина 60 секунд, ділимо на 12, 5 секунд буде. Наступне. 5/6 хвилини. Це 60 секунд, це 1 хвилина. Ділимо на 6 частин та множимо на 5. 60 секунд поділили на 6 буде 10 секунд. І помножили на 5 дорівнює 50 секунд. Наступне 5/6 години. У годині 60 хвилин ми ділимо на 6 і множимо на 5. Дорівнює 50 хвилин. Наступне 5/6 доби. 1 доба 24 години. Ділимо на 6 і множимо на 5. 24 поділити на 6 буде 4. 4 множимо на 5 – 20 годин. Будь ласка, розглянь, як переводять час із менших одиниць вимірювання в більші. 264 години дорівнює. Якщо в одній годині 20 добі 24 години, то 264 ділимо на 24. Дивимося. 264 ділимо на 24. Перше неповне ділене 26. Значить, перша цифра в часті буде в нас десятки. Отже, в часті буде 2 цифри. 26 ділимо на 24 по одному. 26 мінус 24 буде 2. Зносимо четвірку. 24 поділити на 24 мінус 24 буде 1. Отже, там нулик у часті 1. В нас буде 11 діб. Значить, 264 години дорівнює 11 діб. 876 секунд дорівнює в одній хвилині 60 секунд. 876 ділимо на 60. Отже, знаходимо перше неповне ділене 87. Якщо в часті буде перше число, це буде циферка стояти десятки, значить у часті 2 цифри. У числі 87 60 вміщається тільки один раз. Отже, залишається 27. Зносимо шістку. Отже, відняти в нас виходить 240, якщо візьмемо по 4. Отже, 276 мінус 240 буде 36 секунд. Отже, в нас виходить 14 хвилин 36 секунд. Те, що залишилося в остачі. Це секунди. Запиши час в заданих одиницях вимірювання. В секундах. Самостійно. Ну що, готові? 15 хвилин 40 секунд – це 15 хвилин ми з вами спочатку переводимо в секунди, 60 секунд помножити на 15 та додати 40 секунд.
Отже, 60 секунд помножили на 15 буде в нас скільки? 900. І плюс 40 буде 940 секунд. 65 хвилин – це 60 хвилин помножити на 65 дорівнює, звичайно, 3900 секунд. Наступне – 2 години. 60 хвилин множимо на 2 – буде 120 хвилин. Будь ласка, наступне виконай у своєму зошиті. У хвилинах записати одиниці вимірювання. Дивимося. 1500 секунд нам потрібно поділити на 60, щоб знайти в хвилинах. Отже, що ми робимо? В нас виходить 1500 розділити на 60 буде 25 хвилин. Наступне – 960 секунд. Ми можемо з вами 960 поділити на 60, щоб були секунди. І отримаємо що? Звичайно, 16 хвилин. 7 годин 20 хвилин переводимо у хвилини. 7 годин переводимо. 60 хвилин помножити на 7. А далі плюс 20. Що нам треба зробити? Звичайно, 60 хвилин помножити на 7 буде 420. Плюс 20 буде 440 хвилин. Запиши час у годинах. 4 доби – це 24 години помножити на 4 буде 96 годин. 7 діб у годинах буде 24 години помножити на 7 буде 168 годин. 780 хвилин буде 780 поділити на 60 дорівнює 13 годин. Ви впоралися. Рухаючись з однаковою швидкістю, першого дня туристи були в дорозі 5 годин, а другого – 7 годин. Скільки кілометрів проходили туристи кожного дня, якщо другого дня вони пройшли на 12 кілометрів більше, ніж першого? Будь ласка, що нам відомо про перший день? Вони були в дорозі 5 годин. А про другий? Вони були в дорозі 7 годин. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми знайти, скільки ж кілометрів вони проходили? Якщо другого дня вони пройшли на 12 кілометрів більше, ніж першого. Звичайно, спочатку ми можемо знайти різницю між першим та другим днем. Якщо ми знайдемо різницю в годинах, то ми можемо відстань поділити на години і знайти швидкість. Спочатку ми можемо знайти швидкість другого дня, а потім вже знайти швидкість першого дня. Давайте розглянемо розв'язання. 7 відняти 5 буде 2 години. Настільки довше йшли першого дня. Друга дія. 12 ділимо на 2 дорівнює 6 км на годину. Це швидкість. Друга дія. Третя буде в нас. 6 помножити на 5 дорівнює 30 км. Проходили першого дня. 6 помножити на 7 дорівнює 42 кілометри проходили другого дня. Отже, відповідь – туристи проходили першого дня 30 кілометрів, а другого дня – 42 кілометри. Задача. У магазині було 120 аркушів кольорового паперу. Ліда купила 1/5 цих аркушів, а Ірина – 1/4. Ліда заплатила за папір на 12 гривень менше, ніж Ірина. Визнай ціну одного аркуша паперу. Давайте поглянемо. Якщо ми знаємо, що Ліда купила 1/5 цих аркушів, то ми від 120 аркушів знаходимо 1/5. Якщо ми знаємо, що Ірина купила 1/4, то ми знаходимо цю 1/4 від 120 аркушів. Якщо ми знаємо, що Ліда заплатила за папір на 12 гривень менше. Нам потрібно дізнатися різницю між папером, який купила Ліда, і який купила Ірина. Так? І поділити його на скільки? 12, так? Розділити на це число паперу.
а далі вже визначити ціну одного аркуша паперу. Задача. 120 ділимо на 5 та множимо на 1. Дорівнює 24 аркуші у ліди. 120 поділити на 4 та помножити на 1. Дорівнює 30 аркушів у Ірини. 30 мінус 24 дорівнює 6 аркушів. Наскільки більше аркушів у Ірини? 12 поділити на 6 дорівнює 2 гривні. Отже, відповідь – ціна аркуша паперу складає 2 гривні. Розв'яжи приклад самостійно в зошиті. А ми будемо разом працювати. Знаходимо перше неповне ділене. 48 поділити на 12 ми можемо. Отже, перше неповне ділене – це 48. Якщо ми можемо з вами поділити, значить першою цифрою в часті буде 1000, значить у часті 4 цифри. 48 ділимо на 12 буде по 4. 4 множимо на 12 буде 48. Зносимо двійку. 2 ділимо на 12 буде 0, тому що воно не поділиться. Зносимо 8. 28 ділимо на 12, звичайно, в 28 12 вміщається двічі. 2 рази 2 множимо на 12 буде 24. Далі 28 мінус 24 буде 4. Зносимо 8. 48 поділити на 12 буде 2 четвірочка. Отже, 48 мінус 48 буде 0. Все, у нас виконано цей приклад. Наступний приклад. 48 тисяч 24 поділити на 24. Знаходимо так само перше неповне ділене. Це у нас 48. Так, тисяч. Отже, в нас в часті буде першою цифрою будуть тисячі, значить у часті 4 цифри. 48 поділити на 2 буде так само в нас. Так, можемо 48 поділити на 24 буде по 2. 2 помножити на 24 буде 48. Далі нулик ми зносимо, так? Але б його записуємо одразу в частку, тому що ми на нього поділити не можемо. Знесли двійку. 2 поділити на 24 ми не можемо, тому в частку знову ставимо ще один нулик. Зносимо четвірку. 24 поділити на 24 буде по 1. Отже, приклад виконано. Буде 2001. Наступний приклад. 48448 поділити на 16. Перше неповне ділене – 48. Звичайно, якщо 48 ділиться на 16, то ми можемо зробити висновок, що в часті буде 4 цифри. 48 поділити на 16 скільки буде? Да, можемо навіть скористатися методом підбору. 16 множимо на 2. 16 множимо на 3. Правильно, буде 48. 48 відняти 48 буде 0. Зносимо четвірку. 4 ми поділити на 16 не можемо, значить частку ставимо нулик. Четвірку зносимо. 44 ділимо на 16 буде, звичайно, по 2. 32, так, тому що 2 помножити на 16 буде 32. 44 мінус 32 дорівнює 12. Зносимо 8. 128 поділити на 16 буде по, звичайно, по 8 буде. В нас із вами 8 множимо на 16 дорівнює 128. Нулик зносимо. Приклад виконано. Наступний приклад, будь ласка, останній. 57288 ділимо на 44. Спочатку визначаємо перше неповне ділене 57. Визначаємо кількість цифр в часті. Якщо в нас 57 тисяч ділиться на 44, значить робимо висновок, що першою цифрою в часті будуть тисячі. А отже, в часті буде 4 цифри. У числі 57 44 вміщається рівно один раз. 57 мінус 44 дорівнює 13. Зносимо двійку. 132 поділити на 44. Можемо скористатися чим? Правильно, методом добору. 44 множимо на 2 буде 88. Так, а 44 помножити на 3 буде 132. Отже, 132 мінус 132 дорівнює 0. Зносимо
8. 8 поділити на 44 ми не можемо, ставимо нулик в частку. Далі зносимо ще одну 8. 88 ділимо на 44, буде по 2. 2 множимо на 44, 88. Приклад виконано. А домашнім завданням буде виконати номер 468, 469 на сторінці 84. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!